Понад 100 операцій щомісяця ветеринар Антон Гуляєв стерилізує тварин кожен день. Працює в спеціальному кабінеті. Та вже незабаром робоче місце стане сучаснішим. Зараз у нас з'явився фельдшер, вторая бригада по отлову собак. Вот. И, соответственно, увеличилось и количество стерилизованных до 130 животных в месяц. Передержка собак наших будет соответствовать ветеринарным условиям, когда у нас появится новый пункт для стерилизации. На новий стерилізаційний пункт гроші виділили з обласної казни – понад 1,5 мільйона гривень. За проєктом, в будівлі також облаштують місця для реабілітації тварин після операцій. Нині ж їх тримають у таких вольєрах. Ось на цьому місці незабаром з'явиться пункт стерилізації тварин. Нині розробляють проєкт, а наступного року стануть до будівництва. Облаштують міні-притулок, аби потім зайнятися іншими будівлями. У планах – капітальний ремонт. Тремя этапами в течение 3 последующих лет должна проводиться реконструкция нашего предприятия. Пока идет стройка, пока этот проект большой по реконструкции будет реализовываться в 3 этапа, мы можем в этом стерилизационном пункте проводить животным операции. После реконструкции в предприятии имеют намер також расширить штат. Валентина Чурикова, Артем Карабецкий, телеканал «Донбасс».